Бажаю здоров'я. Листопад 2025 рік і ми знаходимося в Португалії, остров Мадейра. Я у відпустці і ми вже тут відпочиваємо третій день. Це друга серія нашої мандрівки. Хто не бачив, подивіться першу серію. А в цій серії ми розповімо, як можна багато різних пам'яток саме цього острова. То поїхали! А зараз ми знаходимося у Понто де Сау-Лоренцо. І це у нас такий видовищний такий майданчик, але він не такий, як ми були до того. Тут ціла тропа, тут треба йти десь 2,5 години в одну сторону для того, щоб подивитися саме вузьке місто саме цього острова. І якщо ви дійдете до тої локації, то у вас з лівої і з правої сторони буде океан. Дуже гарно там на картинках, я покажу, як це на картинці виглядає, але ми туди не дійдемо, 2,5 години в одну сторону йти, і потрібно і кросівки інші одягати, бо люди такі споряджені туди йдуть, а назад вертаються, вижимають футболки просто від поту. Думаю, гарна така мандрівка туди, але іншим разом. То зараз покажу, як тут все виглядає, і далі ми будемо ще мандрувати сьогодні до заводу, який виготовляє ром. То не перемикайтесь. – 15 хвилин і ми в Порто-да-Круж. Саме тут у нас буде завод по виготовленню рома. Також хочу сказати, що тут зовсім інший ландшафт. Тут дуже гарно, дуже гарно. Маленький такий остров, а ти трошки приїжджаєш і зовсім інша картинка, інші гори, інші скали. Взагалі дуже гарно. Ось і самий завод по виготовленню рома. Не знаю, тут як музей зробили, не впевнений, що тут саме його виготовляють. Але він тут дуже старовинний, ми не беремо саме екскурсію, просто зараз пройдемося і покажемо, як тут що виглядає. Такі бочки. Хоча, бачите, тут є і обладнання, і воно навіть і працює. Бо щось десь біжить, булькає, клокоче тут. Тут це працюючий завод. Поряд з ним просто старі, ось, бачите, такі цистерни. Це вже як музейний експонат. А тут навіть, бачите, все працює. Може, не працює.
як мені, то це музей, а не сам завод. Нічого тут такого не виготовляють, я дивлюсь. А зараз ми підемо в крамничку, там, де продається весь місцевий ром, там і кафешка, там і дегустують. Хто хоче, там, я за кермом, хто не за кермом, то може продегустувати, тут дуже багато видів рому. Зараз покажу, як виглядає ця крамничка. А що тут за ціни? Чик. Хто хоче, можете тут купити із собою ром. Тут ціни від 15 євро за бутилку різного і до, які тут саме дорожчі? 29 є. Я тут бачив за 60. І 38, 89 там є. За 67, тобто до 100 євро за бутилку. Не знаю. Хто поціновувач рому, може сюди приїхати і скуштувати, може собі щось купимо. А ми будемо їхати далі, і як ми приїдемо, я розповім, що це за локація. То залишайтесь з нами. Десь 15 хвилин ми у містечку Сантана. Чесно кажучи, коли сюди їхали, не знали, що тут. Але тут у нас називається Мадейра Земе Парк. Тут великий парк. Якщо видно, ось дали нам карту. Тут дуже багато треба ходити дивитись, дуже багато локацій. Але ми приїхали без 15:06 вечора, а воно до 6 вечора працює. Раз приїхали, заплатили 3 євро на людину, щоб сюди зайти. Зараз трошки подивимося, що тут. А так сюди треба приїжджати раніше і так, щоб ви тут години-дві, це мінімум, тут ходили. Цікавий такий парк, рекомендую сюди приїхати, особливо з дітьми. Тут дуже багато розваг, цілі такі площадки для дітей, там і лазити, і горки, і пісочниці, дуже багато. І ще тут такі локації, у кожну домівку ви заходите, де жили в старовину люди на цьому острові, і там по-різному
як там вони ткали одежу, як вони готували їжу, і навіть там наливають і поншу безкоштовно, і їжу ще дають. То рекомендую сюди приїхати. Ми реально тут а-ля 15 хвилин тільки побули, але сподобалось. Сподобалось, що могли, те показали. А у нас завтра буде дуже насичений день і дуже багато різних пам'яток цього острова. То приготуйтесь, ми зустрічаємося з вами завтра зранку. Четвертий день відпочинку на острові Мадейра. І знову у нас мандрівка по острову на автівці. Сьогодні у нас декілька буде локацій. І перша локація у нас Піко де Ареро. Це одна з 3 найвищих точок острова, і там повинна бути якась неймовірна краса. Але хочу сказати, з нашого готелю їхати 40 хвилин, і дорога така, серпантин, постійно практично вверх. Місцями дорога взагалі, що одна автівка тільки проїжджає. Така, тобто, якщо ви такий впевнений водій, то їдьте туди. А так нам ще їхати 25 хвилин, а для вас це буквально 10 секунд. Ось такий Піко де Ареро. Туман, дощ і взагалі нічого не видно. Тут повинна бути така краса, раді якої ми більше ніж 40 хвилин їхали по такій дорозі. То якщо погода погана, сюди не їдьте. Однозначно, у нас так склалося, що у нас практично кожен день йде дощ, то ми їздимо скрізь. Бо яка погода є, така і є. Але ви бачите, тут не варіант. Тут повинно бути, що внизу облака, гори, ліс. Піко де Ареро таке. А зараз ми будемо їхати на іншу локацію. Ми трошки спустились вниз, тумана там немає, тут трошки ще познімали вам цю красу. А зараз ми їдемо в Сейшал, нам їхати більше години, там чорний вулканічний пляж. Подивимось, як він виглядає, то їдемо далі. На нашому шляху у нас буде зараз ще одна пам'ятка, це водоспад, який називається Фата Нареченої. Ось уже видно його, бачите, такий водоспад, і він, вода падає прямо на дорогу. Так ми бачили, коли сюди тільки їхали, але щось я не бачу, що він на дорогу їхав. Це, походу, водоспад не Фата,
нареченою, але теж дуже красиво. Ми в Сейшелі, і тут саме приїжджають усі для того, щоб робити фотосесії та купатися в такій бухті, бо тут чорний пісок. Він так і називається чорний пляж. То тут дуже багато автівок, і всі сюди приїжджають. То можете подивитися, де воно як виглядає. І зараз я покажу, де тут локації, що можна фоткатися. Тут види просто аватар. Ось такий чорний пляж, і тут дуже красиво, бо бачите, тут і гори, зараз вверх піду, от все навколо гори. Тут і серфінгом займаються, вітра практично немає, бо все так в бухті такій. Ну, хто хоче, може покупатися. Ну, я люблю, щоб вода трошки тепліша була. А так рекомендую на цю локацію приїхати. Наступна локація у нас Мірадора де Телеферіко. Це у нас буде фунікульор, і я думаю, що там буде дуже красиво. Нам їхати 20 кілометрів, це займає 30 хвилин. Ця передача називається «Мені везе». Ну, зачинено. Ми приїхали в 16:26, а тут написано, що працює до 16:30. Хоча в інтернеті написано, в одному місці було до 20:00, у другому до 17:00. Того, щоб ви знали, 16:30 нічого не працює. Тут остання кабінка їде в 16:00. Блін, не подивимося ми тут нічого. Ну, але щоб ви знали, таке воно є. Зараз, може, ще щось познімаю, щоб видно було, куди вона хоч їде, ця кабінка. Коротше, смисл цього фунікулера. Туди спускаєтесь, і як бачите, це у нас тут село таке невеличке. Тут 121 житель. І така легенда є, що там є кафешечка, і кожен мешканець цього села, він приходить в цю кафешку випити каву. Якщо хтось не прийшов, вони всі одного знають, то значить щось трапилось з цією людиною, і тут вони набат б'ють. А так сюди можна спуститись, можна там взяти в оренду там домівку, тут пожити трошки, тут і готують їжу,
Але хочу сказати, що попасти в це селище можна тільки фунікулером і теж вийти з нього тільки фунікулером. То якщо з ним щось сталося, ви тут будете жити навічно. Або будете чекати, коли там якийсь Титанік припливе там і вас забере. Ну, ми обов'язково ще сюди колись приїдемо і обов'язково спустимось. І куди ми не попали у цій серії, ми обов'язково в слідуючий раз ми потрапимо. То не забувайте підписатися на канал Мотолайф, поставити лайк та вдарити у дзвіночок, бо у нас після того, як завершиться війна, буде дуже багато мандрівок по усьому світі. Ну а ми продовжуємо кататися по острову Мадейра, то не перемикаємось. У нас наступний день, і ми зараз приїхали до населеного пункту Рібейро Фріо і зараз будемо йти дивитись левади. Що це таке, це ви зараз побачите, але щоб ви розуміли, вам потрібно тут припаркуватись, автівку свою припаркувати отут, а потім йти вже пішки. То зараз підемо і покажемо, що це таке левади. Так, ми дійшли до початку нашого шляху. Балконес називається цей шлях. І щоб ви бачили, оце стільки нам іти, я думаю. Ну, Юля каже, що тут нам йти 1,5 кілометра. Ну, це для тих, хто полюбляє хайкінг. Це ті люди, які люблять ходити, бродити там по різним маршрутам. То зараз будемо йти, дивитись цю красу і буду показувати вам, що ми тут взагалі побачимо. Так, ось бачите, ось це і є левада. Це такий жолоб, який збирає воду. То раніше цей жолоб був дерев'яний і збиралась вода з гір. Вона використовувалась як і питна вода, так і для сільського господарства. І от таких левад дуже багато. І цей маршрут, що ми йдемо, це він самий пологий, самий такий лайтовий. Це просто ми йдемо вдоль цієї левади і дивимося усю природу. Ось так. Да, я хочу усіх попередити, коли ви сюди будете йти гуляти, то обов'язково візьміть з собою якусь курточку. Тут набагато прохолодніше, ніж ми там ставили автівку. Там жарко, сонце, спекотно, а тут тінь і зовсім інший мікроклімат. Тут запах такий, як у спа-салоні. Тут ця кора, тут і річечка тече, і зелень, квіточки, все це дає такий запах дуже гарний і так гарно тут дихається. Супер, супер, просто не передати. Кінцева точка Балконес.
цього шляху. Ось який вид тут. Ну не тільки із-за цієї красоти сюди йдуть люди. Тут ще у нас кормлять пташок, які тут просто ручні. Зараз покажу. А чим ти їх годуєш? Тут є корм. Прикольно? Ти облюбувала. Чи це вже інша? Ай! Ти прикинь. Прикольно. Супер, супер. Ось бачите? Тут і тактильний зоопарк такий. Клас. Хочу сказати, що дуже багато трас, кстати, по Мадейрі, не тільки Левада, а такі піші тури йдуть по всьому острові. То якщо ви любите ходити, то зразу покупайте собі трекінгові кросівки, палиці трекінгові і вперед ходити, бо рух – це життя. А? Мені щось, вона буде сидіти, поки все не з'їсть, мені її зганяти просто вже Та хай не хочеться просто. їсть. Заберемо з собою. І? Ще, да. А ну вони зараз будуть Ага. конкуренція. Ні, ти бачиш, да. А це така нагодована нормальна. Їсть. Зараз ще накекає на тебе. А ну-ка. А ну-ка, давайте. Хто кого? О, Опа, розмовляє, бачиш, прогнала. сказала, типу, харе. Наїлась, Следующий. дай. Ще поїсти. Ну ладно. Ну, 30 хвилин всього ж шляху вартувало того, щоб подивитись ці види і отримати такі емоції. То зараз ми вже повертаємось і їдемо ми у Фуншал. Що ми там будемо дивитись, не буду загадувати, щоб не було як вчора. Анонсую одне, а нічого у нас не виходить. То зараз приїжджаємо у Фуншал і ще там показую декілька вам пам'яток. 30 хвилин ми у Фуншалі і ми приїхали саме в Монте-Палас Мадейра. Це ботанічний сад і, як кажуть, тут дуже красиво і розповідали, що тут мінімум 2 години треба ходити, щоб все подивитись. Але будемо як-то все більш в темпі і покажемо вам найкрасивіші місця. То пішли. Ось, бачите, який здоровий парк. Взагалі здоровий. Я не знаю, відкіля ми, де ми. Бабосос. О, ми сюди зайшли. Я не знаю, як тут пройти. Треба сюди йти. Ось тут дуже багато такої плитки, вона називається азулежа. Це візитівка Португалії, ось вони її виготовляють. Це і гордость, то тут дуже багато і практично усе, де
можна зроблено з плитки. Навіть у готелях там номери кімнат, вони теж зроблені саме на такої плитки. А так парк реально дуже здоровий, просто він каскадами такими йде. Я не знаю, як тут вам щось показувати, бо тут все красиве, на все потрібно дивитись. І тут, я не знаю, тут такий китайський квартал чи ще щось. Дуже гарно тут. Десь за 1,5 години ми його практично весь парк обійшли. Да, ми бачимо, де ми не були, але в принципі тут можна ще ходити, ще 1,5 години, це 100%. Тут дуже гарний такий парк, я хотів його порівняти з Уманським, але у Уманського парку є свій шарм і своя там історія. Тут дуже гарний парк, тому що продумано все, місточки, все виложено, є кафе, є туалети, можна попити каву, поїсти. Все, тут можна проводити час з родиною, тобто на півдня приїхали і тут гуляєте. Коштує це 15 євро з людини вхід, і я рекомендую цей парк 100% сюди. Треба заїхати. Ось і підійшла відпустка у нас до кінця. Повертаємося ми в Україну. Чесно кажучи, не все ми встигли подивитись на Мадейрі, бо тут дуже багата природа, дуже багато різних локацій, що ще подивитись, то ми обов'язково сюди ще повернемось, бо тут просто прекрасні люди, смачна їжа, все просто гарно. Чесно кажучи, постійно жити весною – це просто мрія. А найголовніше, що тут немає війни, не летять шахеди, не жужжать FPV-дрони, не взриваються каби. То найголовніше в житті – це щоб було здоров'я та щоб не було війни. То сподіваюсь, в Україні найближчим часом наступить мир. Бо Бог создав таку природу, а один підар, Путін, він все нище. Наше завдання – знищити того, хто почав цю війну.
Ну, ми будемо повертатись через Будапешт, то ще завтра ви подивитесь, які там новорічні ярмарки. А так усім рекомендую Мадейру. Обов'язково сюди потрібно приїжджати не на 5, не на 7 днів, а як мінімум на 9, на місяць, а то і більше. Бо тут є що робити, є що дивитись. То обов'язково ми повернемося сюди і підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайки, бийте у дзвіночок. Попереду у нас дуже багато мандрівок. Бай!